дорогі українці! Ось і наступив Новий рік. Але справедливості заради хочу сказати, що це не тільки моя перемога. У Черкасах відгастролював 95-й квартал. Напередодні Нового року дали відразу два концерти. Один – благодійний, який став новорічним подарунком для соціально незахищених верст населення. Просто люди, які не можуть собі дозволити попасти на наш концерт. Для простих людей, які не можуть дозволити собі потрапити на наш концерт, роздають квитки всім – батькам атовців, хлопцям, вчителям, ну от всім. Не дуже хороший епітет, але це життя малозабезпеченим людям. Дуже подобається Володимир Зеленський. Гумор, він підходить для всіх поколінь, і для нас, для старших, і для молодих людей. Ми його любимо. Хочемо подивитись квартал, хоча ми люди і не дуже забезпечені, у нас малі доходи, але вирішили прийти і подивитись. Продюсер та художній керівник студії «Квартал 95» Володимир Зеленський каже, благодійні концерти влаштовують вже понад 10 років. Все почалося з рідного міста Кривий Ріг, тому що в Кривому Розі, коли ми переїздили, це було цунамі. Всі дзвонили, обривали телефони. Ми не можемо потрапити, ми хочемо потрапити. І багато було наших викладачів в школах, університетах, де ми навчалися в рідному Кривому Розі. Ми відкривали другий зал і робили такий благодійний концерт для людей, які не можуть потрапити. А потім подумали, що нас багато і багато міст. Було б несправедливо. Та й взагалі, це нормальна людська місія. Можеш дозволити? Чому ні? Другий концерт – комерційний. Володимир Зеленський каже, це дає змогу оплатити залу та покрити інші витрати для втілення благодійної місії кварталівців. Полюбили вже їх вже стільки років. Улюблений, звичайно, Зеленський. Подобається своєю креативністю, добротою та своєю правдивістю. Саме більше мене вражає це харизматичність самих акторів. Вони на відміну виконали свою роль. У глядацькій залі повний аншлаг. У планах на новорічний тур відвідати 11 міст, де дадуть 22 концерти. Черкаси ж останнє місто, де виступили актори перед Новим роком.